Миколаївській спеціалізованій школі номер 22 навчається 1543 учні. Сьогодні середня та старша школи повернулися до очного навчання. 214 школярів відсутні за станом здоров'я, з них 14 з діагнозом коронавірус. Будемо сподіватися, що діти вони були роз'єднані, інфекція не гуляла. Ну, будемо бачити динаміку за цей тиждень. Але вже сьогодні ми почали відправляти дітей, які з медпункту пішли. Сьогодні це вже було четверо дітей, які знову мають температуру і захворіли. Будемо бачити, яка ситуація буде на тижні. Взагалі по школі на сьогодні у нас обліковується, знизилась кількість дітей, які ковідні. 14 дітей вдома знаходяться, яких ще діагноз ковід підтверджений. Хоч два тижні тому назад це було 84 дитини були інфіковані у нас. Повернулася на очне навчання 14-річна Вероніка Єпіфанцева. Дівчина навчається в 8 класі. Каже, на дистанційній формі навчання було зручніше. Тому повертатися до школи бажання не було. Зокрема, через страх захворіти на коронавірус. Я сама перехворіла коронавірусом, і це дуже страшно. І я б не хотіла зараз навчатися в школі, на дистанційно було краще. Тому що, напевно, на дистанційно мені подобалося більше, тому що можна було списувати, можна було не включати камеру, і ти сидиш вдома, тобі зручніше, аніж в школі. Іншої думки – вчителька української мови та літератури Ірина Пашичева. Каже, учні втомлюються від навчання за комп'ютером, а у вчителя немає змоги приділити достатньо уваги кожному школяреві. Коли вони без нагляду, от, і навіть якщо вони сидять, то не зрозуміло, що в них там ще ввімкнено. Плюс, коли ти працюєш з дітьми в класі, ти завжди можеш запитати одразу, побачивши, що він там відволікся, десь щось не так зрозумів і так далі. Тобто потім на наступний урок випливає багато прогалин, багато якихось недоліків, якихось помилок. От, за рахунок того, що, по-перше, дистанційно, і треба сказати, що діти дуже заморюються. Шостий, сьомий урок дистанційного навчання – це вже просто мертві очі. Очі вправду втомлюються, каже восьмикласниця Єва Тудовший. Під час дистанційного навчання дівчина по декілька годин поспіль проводила біля комп'ютера. В мене ще трохи проблеми з зором, тому для мене це важче цілий день сидіти перед комп'ютером, а потім ще виконувати домашнє завдання. І більшість моїх підручників, якихось збірників теж знаходяться в онлайні, тому це важко саме для очей. А так, мені все подобається. Під час навчання у класах учні одягають медичні маски за бажанням, а у коридорах пересуваються тільки у масках. Всі уроки школярі перебувають в одному кабінеті, змінюється лише викладач. На перервах приміщення провітрюють. В коридорі листівки нагадування про запобігання поширення COVID-19 та етикет кашлю. Наразі рішення про закриття класів на самоізоляцію залишається за керівництвом шкіл. Відповідно до чинного законодавства, якщо в класі виявилась дитина, в якій підтверджена коронавірусна інфекція, то такий клас закривається, і ми від останнього дня відвідування дитини, коли був поставлений діагноз, 14 днів. Ми відраховуємо, да? Але коли класи тільки діти хворіють простудними захворюваннями, то ось у мене відбулися консультації з Держпродспоживслужбою, то там, де більше 25% дітей хворих, ми такі класи переводимо на дистанційну освіту. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.